запальними боєприпасами та реактивними системами залпового вогню терористична Росія обстріляла житлові квартали Херсону. Пошкоджено 20 будинків, автомобілі, освітні заклади. У лікарні вибиті вікна та двері. На момент обстрілу в медзакладі перебували 135 пацієнтів та 44 медики. Постраждала 47-річна жінка. За інформацією начальника Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, близько 10 ранку окупанти гатили повторно, поціливши в підприємство. Травми несумісні з життям отримав 55-річний охоронець. Двічі за ніч бив ворог і по Нікополю на Дніпропетровщині. Обстрілювали місто з важкої артилерії. По Нівеччині 9 житлових будинків, церква та підприємство. Обірвані лінії електропередач. Біснується противник, тому що в наступальних діях не мав успіхів, адже українські воїни тримають оборону на всіх напрямках. Нашими захисниками було знищено 6 ворожих розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 3 пункти управління, 2 райони зосередження озброєння та військової техніки, 4 склади боєприпасів, 2 зенітно-ракетних комплекси та 4 станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом українські воїни ліквідували 410 російських окупантів, знищили 11 танків, 11 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 5 засобів ППО, 14 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 4 крилатих ракети, 7 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Не знімати та не оприлюднювати роботу ППО українців вкотре закликають не грати на руку ворогу, адже фото та відеосистем протиповітряної оборони викриває місця їхнього розташування. І попри постійні застереження спецслужб та військових, не всі громадяни дослуховуються до заборони. Так лише в травні 6 українських блогерів оприлюднили в соцмережах роботу ППО. І хоч відео швидко видалили, рашистські пабліки встигли рознести його ворожим інфопростором. За свої дії лідери думок поміщені під домашній арешт. І відповідальність за поширення інформації про переміщення рух або розташування Збройних сил України чекає на кожного, наголошують в СБУ. За це передбачена відповідальність статтею 114 значком 2, і санкції за цією статтею сягає 12 років позбавлення волі. Невідворітні покарання за допомогу ворогу і шкоду військовим підтримують і вінничани. Вважають, робота військових не тема для піару та збору лайків. Я вважаю, що повинна бути кримінальна відповідальність, тому що це розповсюдження військової інформації, яка повинна каратися законом, тому що це допомагає ворогу побачити, де що, як відпрацьовано і чи вірно вони потрапили у ціль. Спочатку треба поговорити з людиною, зрозуміти, з яких мотивів вона це зробила, а потім вже визначати, яка відповідальність, або це буде штраф, або це буде ув'язнення, або це буде умовний. Покарання за відеозйомку роботи ППО потрібне на державному рівні. Або якийсь великий штраф, або ув'язнення там на 15 діб. Якщо це робити на законодавчому рівні, то це повинно бути, напевно, якесь адміністративне правопорушення. Я не можу сказати, що це є кримінальне правопорушення, оскільки воно, напевно, не таке тяжке, але ж, в принципі, за це страждають також люди, але, в принципі, це максимум може бути якимось адміністративним правопорушенням. На Вінниччині затримали місцевого жителя, який намагався визначити координати штабу командування повітряних сил Збройних сил України та підрозділів Національної гвардії. СБУ знешкодила групу агентів ФСБ, які шпигували за центрами прийняття рішень у Донецькій, Дніпропетровській та Вінницькій областях. У результаті затримали 3 учасників і встановили їхнього російського куратора. Зрадники збирали розвіддані про локацію, озброєння та особовий склад сил оборони у центральній та південній частині України. За кожне виконане завдання росагенти отримували від агресора до $550. Наразі зрадники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. Сестрички Ліза та Женя не стримують радості від зустрічі з новою родиною. Дітки познайомились з прийомними батьками Іриною та Віталієм місяць тому. Коли ми прийшли, вони зразу обнімати нас, і ми їх обнімати. Тобто навіть перша зустріч була теплою. Для молодих батьків поповнення в родині – справжнє свято. Для їхньої доньки дві дівчинки стануть сестричками. Кажуть, мріяли про це 5 років.
Вона знає, вона була з нами на зустрічі, дівчатка ігралися і говорили. Вона ось сьогодні вже чекає, тобто вона знає, що мають приїхати дівчатка. Вона з самого ранку вже просить, ну коли вже, коли вони приїдуть. Переїде у новий дім іще одна сестра дівчат – Софія. Її на виховання взяли батьки Ірини Боднарчук. Чекаю приїхати додому, збути всю цю історію, що зі мною було і так далі. Для сім'ї Віктора та Валентини Софія стала 7-ю прийомною дитиною. Вперше огорнули родинним теплом та любов'ю покинуту дитину ще 10 років тому. Це з допомогою нашої дочки Іри. Вона зростала одна в сім'ї. В дорослому віці, їй вже було 20 років, вона до мене сказала з чоловіком: «Не знаю, але хтось повинен у нас ще бути». Перший раз, коли ми приїхали на знайомство з першим хлопчиком, напевно, хотілося забрати всіх дітей, які там були. Перш ніж прийняти дитину в сім'ю, батьки пройшли кілька етапів підготовки. Від збору необхідних документів до спеціального навчання. Відповідальності, кажуть, не бояться, ба більше раді, що тепер на 2 щасливих дітей в Україні більше. Ми теж готові, теж хочемо допомогти діткам і взяти в свою родину когось, чи хлопчики, чи дівчаток. Договір про влаштування підписали в міськраді напередодні. Видно по очах, що очі горять. Очі говорять за все, за душу, що ви готові цим діткам дати свою любов і віддати своє серце, щоб вони відчули те родинне тепло, яке є у вашій родині, молодій, гарній. І це тепло дітки вже відчувають. Їх дуже сильно-сильно люблю. Міська команда з прийомними сім'ями на постійному зв'язку. Надають правову, психологічну, соціальну, медичну та інформаційну допомогу. Адже один з пріоритетів Вінницької міської ради, аби кожна дитина громади виховувалась в люблячій сім'ї. Дай Бог вашій родині, хай все-все, що ви задумали для своєї родини, здійснюється. Хай дівчатка відчувають те сімейне тепло і родинний затишок, який ви, я впевнена, їм подаруєте. Держава щомісячно виплачує так звану зарплату батькам на утримання дитини. А ще на прийомну родину чекає подарунок від міста. По 25 тисяч гривень одноразової виплати для маленьких вінничанок на першочергові потреби. Вінницька громада продовжує ділитися досвідом. Як створити успішний індустріальний парк, цього разу приїхали дізнатися самоврядці з Черкащини. Міську владу Христинівки знайомлять зі світовим лідером з виготовлення холодильного обладнання. Продукція заводу експортується з Вінниці у понад 30 країн. Делегації демонструють виробничі потужності, а ще показують лабораторію, де тестують готову продукцію. Повністю все перевіряти. Тобто це такі 2 кліматичні камери. Там зараз температура там 50 градусів. Повністю все поставлено датчиками і в режимі онлайн. І ми знімаємо всі показники, як саме працює холодильник. Всі наші клієнти, які з нами працюють, вони вимагають від нас, щоб у нас така лабораторія була. І більш того, вони проводять аудит таких лабораторій щорічно. «Грінкул» – підприємство, що розвиває громаду економічно та створює робочі місця для мешканців, зазначає заступник міського голови Андрій Очеретний. Лише за останній місяць працевлаштували понад 100 людей. Сьогодні маємо вже тут створених робочих місць 800. Якщо говорити про новостворені, до речі, в нас є в місті Вінниці відповідна програма на новостворені робочі місця, і, власне, виконком Вінницької міської ради прийняв рішення щодо, в тому числі, цього підприємства, компенсації за новостворене робоче місце ЄСВ в розмірі 44 тисяч гривень. І на першому якраз парку є синергія. Синергія міської влади і якраз підприємства. Прийняли в колектив за програмою дуальної освіти і студентів торговельно-економічного інституту, кооперативного та технічного університету. 3 вуза приймають участь у дуальній освіті. Це важливо, щоб вони зловили цю людину на етапі навчання, щоб вона не думала, де їй працевлаштуватися, куди їй їхати. І головне, щоб вона лишилась працювати в громаді і в Україні. У цей період, коли дитина формується з 19 по 23 роки, вона вже осідає і створює сім'ю. А далі, коли вже сім'я є, то вона тут вже житло думає і інше. От, ну, я думаю, що це дуже гарна синергія. У нас є студенти, які прийшли при відкритті 5 років. Зараз це вже
провідні фахівці, навіть більше, вони вже провідні конструктори, інженери цього сучасного підприємства. Хоча хлопцям там по 25 років. Вже місяць на Грінкулі працює студентка-першокурсниця Любов Семененко. Дівчину взяли у відділ закупівель. Каже, завдяки роботі тут зрозуміла, фах обрала правильно. Мені дуже подобається моя робота, тому що це цікаво, це досвід. Я працюю вже напряму з тим, з чим доведеться стикатися подальшому в моїй роботі, по професії, тобто. Спілкуюсь з постачальниками, закупляю комплектуючи до того, що потрібно на заводі та інші деталі. Звернули увагу гості і на необхідності створення у промисловій зоні відповідної інфраструктури. А це підключення інженерних комунікацій і якісна дорога для логістики. Нам дуже тут сподобалось, тому і ще раз хочу подякувати і місцевій владі, і директору цього ж підприємства для того, що прийняли, показали і супер. У планах вінницького підприємства з виготовлення холодильного обладнання розширювати свої потужності. А це нові робочі місця та внесок у розвиток економіки нашої громади. Вони створили власну справу у важкий воєнний час. Дали роботу двом десяткам людей і постійно відправляють на передову продукцію власного виробництва. Цех із виготовлення ковбас відкрила родина Власюків у Теплицькій громаді. В асортименті – сардельки для грилю, копчене та підкопчене м'ясо, різні види ковбас. Своє виробництво власники показують очільнику обласної ради В'ячеславу Соколовому. Наголошують, для ковбас самі вирощують тварин. Також розбирають м'ясні туші і додають лише натуральні спеції, тримаючи марку якості. Нема цих жидких димів, не кажи, робимо щепу саму, самі робимо. Черешня, вишня, груша, вон щепа, генератор, дується димо, все натуральне, без жодних кашок. Виставляється на комп'ютері програма, які ковбаси, воно під дуло трошки більше, трошки скільки диму, скільки тепла. Ось такими апетитними стають сосиски, які проходять процедуру засмаги у коптильні. Власники довго вагались, чи розпочинати бізнес. Все для старту мали, бо ж обладнання закупили ще до повномасштабного вторгнення. В березні місяці запрацювало наше підприємство. Це було початок війни, це було доволі складно, це всі були в стресі, в шоці, але робота нам всім допомагала відволіктися від тих подій, від тих новин, які ми всі читали щогодинно, навіть щохвилинно. Технолога Руслану Костур ми застали за обв'язуванням сардельок для грилю. Жінка на підприємстві із самого відкриття. Каже, завдяки роботі має впевненість у завтрашньому дні. По-перше, таких виробництв на зараз дуже мало. Вся продукція виготовляється тільки з натурального м'яса, ніяких добавок, натуральні спеції. Тобто в мене самої дітки, я безпечно це все даю і ніколи не хвилююся, що там може щось бути. Це раз. А по-друге, в нас, як ви розумієте, немає як таких великих підприємств, де є робочі місця, а тут це все дуже добре. Ми за це дуже раді, і ми раді, щоб воно процвітало і працюємо для цього. 3 роки знадобилось власникам, аби побудувати цех та отримати всі дозвільні документи. Запустилися, працюємо на відсотків 20 потужності. Працюємо для фронту, постійно хлопців їздимо на схід. У нас є працівник, він 1/300. Багато хлопців позабирали. 70% жінки в нас працюють. Підприємці розкручують свою торгівельну марку, продаючи продукцію лише у фірмових магазинах. У нас є 4 торгових точки вже. Поки працюємо. Ви вже вийшли за межі Теплиць? Гайсин, Христинівка, Умань і Теплиць. Посилення економічного фронту вкрай важливе. І родина Власюків із Теплика своїм виробництвом сприяє продовольчій безпеці держави. Продовольча безпека – це надзвичайно важливо. Якщо говорити про громаду Теплика, це важливо у плані зайнятості. І не тільки тепер, бо завтра після перемоги, яку ми чекаємо і здобудемо обов'язково, це знову ж таки можливість нашим хлопцям і дівчатам, які повернуться з фронту, себе знайти, отримати і гідну добру роботу, і добру зарплату.
Започаткувала власну справу у теплику і переселенка із Донеччини Діана Максименко. Після повномасштабного вторгнення дівчина переїхала на Вінниччину із Києва, а до цього вимушена була тікати від війни з Авдіївки. Її кав'ярня стала улюбленим місцем і дорослих, і малечі. Ми вкладали сюди душу. Ми хотіли створити таке місце, щоб люди могли насолоджуватись один одним. Тобто могли прийти і поспілкуватись, про щось поговорити, пограти в ігри. Тобто провести час один з одним, з друзями, з сім'єю. Я хочу завтрашнього дня запустити літній кінотеатр у нас тут, на літній терасі. Да. І для дітей, і для дорослих, щоб і мультики були, і фільми якісь, комедії, щоб трішки розважити тут людей. Щоразу дівчина намагається додати закладу цікавих родзинок. І відвідувачі це помічають та цінують. Особисто мені дуже подобається, тут дуже класна атмосфера. Навіть коли прийти ввечері, можна відпочити від справ, якось розслабитися. Ну, це дуже класно. Ну, як тут, ну, як розвивається наше селище. Із очільником обласної ради власниця поділилась планами про масштабування своєї справи. Хоче створити такий же відкритий та креативний простір з ароматами кави у Гайсині. Мережу громадського моніторингу повітря запустять у Вінниці. Встановлюватиме станції команда ЛУН. Завдяки ним вінничани зможуть слідкувати за якістю міського повітря та знаходити інформацію про забруднення через пожежі, автомобільні викиди тощо. Встановлять такі станції у межах програми моніторингу атмосферного повітря, яка діє у місті з 2020 року. Піклування Вінниці про екологію відзначають і самі вінничани. Саме за цим критерієм 7 років поспіль наше місто отримувало найвищі бали в рейтингу комфортності. Моніторингові прилади команда ЛУН безкоштовно встановила вже у 8 містах України. На черзі – Вінниця. Наразі вирішують, де саме їх розташувати. Ці станції збирають такі параметри, як низькодисперсний пил, як температура, як вологість. Згідно нашої домовленості, 5 станцій буде встановлено в різних районах міста. Ми ще співпрацюємо із організацією, які це саме будуть місця, але однозначно зазначу, що це будуть ті райони міста, які не покриті діючою мережею. Вінничанка Наталя Гнедюк виборола перше місце на Кубку України з жіночого бодібілдингу, що відбувся у Львові. Виснажливі тренування та обмежене харчування вже не лякають бікіністку. Але, зізнається, це лише частина успіху. Там все оцінюється. Твій образ, твої волосся, твій позінг, твій макіяж, оцінюється все. Пластика, грація і вміння себе показати відіграють не останню роль у виступі. Аби знайти власну формулу вдалого позування, Наталія займається з тренеркою онлайн. Позування – це 50% твого результату. Якщо в тебе буде супер гарна форма, найкращі м'язи, і ти не зможеш її гарно показати, ти не виграєш змагання. Я знімаю себе постійно на відео, дивлюсь свої помилки, висилаю відео своєму тренеру, вона виправляє мої помилки. Чемпіонка виборола золото у ростовій номінації до 165 сантиметрів, а також срібло у віковій категорії 40+. Згодом Наталія планує спробувати свої сили у змаганнях між фітнес-мамами. Показали молоді, як треба запалювати. Вінницькі бабусі відкрили обласний чемпіонат з черлідингу. Підопічні міського терцентру, попри поважний вік, енергійно станцювали на конкурсі. Найстарші з них – 80 років, а наймолодші – 55. До виступу бабусі готувалися близько півроку та вже поставили нову амбітну ціль – позмагатися із своїми ровесницями командою із Харкова. Карта світу з цукру – картина В'ячеслава Стукаленка. Для створення інсталяції автор використав 1500 стіків. Це одна з робіт, представлених на виставці «Видіння». Її організував Олексій Тимчик, аби популяризувати у Вінниці творчість молодих художників. Запрошувати митців з інших міст, можливо, критиків, щоб як можна більше людей знали про це. Можливо, взагалі Вінницю зробити як столицю мистецтв в Україні.
Себе Олексій знайшов у мінімалізмі та пастельних кольорах. Тож 3 з 4 робіт на виставці представив у такому стилі. Більшість людей, коли дивляться, кажуть, що я більш так мрачненько малюю. От. Але мені просто подобаються такі відтінки сірого. Я спеціально її намалював в такій палітрі. Ось. Ну, вона для мене не мрачна, вона навпаки заспокійлива. На виставці представлені не лише картини, виконані в різних стилях та жанрах, а й фото та інсталяції з дерева. Створюється вже своя нова генерація художників і митців, які, крім того, ще й самоорганізовано роблять якісь свої заходи, свої замальовки. І те, що вони зібралися в одному місці, і з ними можна познайомитися одразу зі всіма, побачити, наскільки вони різні, і що вони розвиваються, і я гадаю, що з цього може в подальшому вирости дуже багато крутих проєктів, великих, тому я думаю, що всі почують про цих митців. Познайомити людей зі своїм живописом вирішив і Олександр. В експозиції 8 його картин. На створення кожної він витратив по 15 хвилин. Творив під час велосипедних прогулянок мальовничими куточками Вінниччини. Ну, мені захотілося показати щось світле, щось добре в цей час нелегкий і трошки глядачів порадувати такими спокійними, веселими роботами. Створили виставку за 2 тижні. 19 вінницьких художників представили близько 50 робіт. В майбутньому картини будуть змінювати, тож митці, які мають бажання проявити себе, можуть також представити свої роботи. Зараз ми продумуємо механізм того, яким чином буде відбуватись відбір художників, за якими критеріями. В подальшому, на наступні виставки, це буде якась певна Google-форма опитування. Виставка триватиме до 16 червня у мистецькому просторі «Піч». Надихнутись мистецтвом може кожен бажаючий щодня, крім понеділка з 14 до 20 години. Вхід безкоштовний.